Тепер Різдво в Україні будуть святкувати 25 грудня. Таке рішення ухвалило Вище духовенство Православної церкви на Архієрейському соборі, який відбувся у Києві 24 травня. Також змістяться дати інших свят, зокрема Водохреща та Дня Святого Миколая. Водночас це не стосуватиметься Великодня і Трійці. Між тим, рішення про дотримання новоюліанського календаря буде необов'язковим для всіх, пояснюють представники церкви. Тобто примусово новоюліанський календар нав'язувати нікому не будуть, якщо певні парафії захочуть звершувати богослужіння за старим стилем, який діє сьогодні, вони зможуть це вільно робити. Митрополит Єпіфаній пояснює, впровадження цих змін дасть змогу уникнути зміщення нерухомих свят. Втілення цієї реформи насамперед дасть змогу перейти на більш точний календар і уникнути в майбутньому поступового зміщення нерухомих свят. І хоч на цьому шляху ще залишаються деякі труднощі, проте переконаний, що з Божою допомогою ми їх вирішимо. Так, за новим календарем парафіяни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви будуть святкувати Різдво в один день – 25 грудня. Але вирахування дати Великодня буде відбуватися без змін. Це означає, що святкувати цей день римокатолики та православні будуть по-різному, зауважив митрополит. Перехід на новоюліанський календар відбудеться з 1 вересня цього року, зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий календар.